За час російсько-української війни соціальні мережі повняться світлинами та відео моторошних вчинків окупантів. Такі матеріали поширюють українці у Фейсбуці та Телеграм. Такий контент залишає слід на психіці користувачів. На жаль, соціальні мережі у час війни стали таким умовним емоційним полем битви. Всі жорстокі ілюстрації, відео, які люди поширюють, які люди переглядають у соціальних мережах, у телебачення, вони несуть дуже пагубний вплив на психічне здоров'я кожного українця. І такі кадри, які переглядають як дорослі, так і діти, вони впливають на психологічний стан, на психологічне здоров'я. І хоча зараз соціальні мережі не пропускають фото чи відео насильницького характеру, що значно ускладнює випадкове відтворення таких медіа, та якщо все ж таки таке відео потрапило тобі на очі, то воно неодмінно викличе емоції. З'являється втрата сну, перша, такий дзвіночок. З'являються кошмари, зникає апетит, з'являється тривога і роздратування і, як правило, така незрозуміла постійна злість. Є певна доза, яку людина може перенести, і психіка може з нею впоратися, і не будуть ніяких наслідків. Є ситуації, коли потрібно відновлення. А є такі ситуації, які взагалі руйнують. Україну приголомшили і розлютили нові свідчення жорстоких воєнних злочинів, які чинять російські окупаційні війська. Нелюдських страт українських військовополонених, зокрема, обезголовлення під запис на відео. Чому люди поширюють такі жорстокі відео, жорстокі ілюстрації? Кожен українець хоче бути причетним до подій, які відбуваються в Україні. І коли переглядає людина це відео, вона не лише травмує себе, бо поширенням вона травмує і тих, хто це побачить. А це як дорослі, так і діти, підлітки, навіть маленькі діти дошкільного віку. Людина також може і самостійно впоратись з таким стресом. Психологиня дає декілька порад. Кожен з нас має певний рівень захисту, особистий рівень захисту, але є такі певні норми, яких треба дотримуватися. Перше – це є ліміт користування смартфонами, телефонами. Якщо вже обов'язково вам треба переглянути кадри, де є жорстокі сцени, робіть це у згорнутому форматі і бажано чорно-білі, тому що розгорнутий формат і кольорові кадри, вони набагато більш травмуючі. Головним є не розповсюджувати такі кадри, адже насильницький контент можуть бачити діти. Батькам же варто контролювати ресурс, яким користується їх малеча, та пояснювати їм про причини такої поведінки тих чи інших людей. Якщо дитина час від часу переглядає насильницькі кадри, насильницькі сцени, жорстокі відео, то дитина сприймає це як летальний, легітимний спосіб вирішення конфліктних ситуацій. І останнє, підлітки, які часто переглядають такі відео, як правило, у дорослому житті стають агресивними людьми і можуть вчинити злочин. Контроль батьків мусить бути присутній завжди, тому що, ще раз кажемо, психіка дитини не настільки зріла, щоб вони могли правильно і адекватно реагувати на різні події, які вони можуть побачити як в телефоні, так в телебаченні, так в комп'ютерах. Психологи радять мінімалізувати поширення таких кадрів у соціальних мережах та на платформах з відкритим доступом. Адже такими відео та світлинами ворог намагається нас деморалізувати. Не даємо йому цього зробити, адже наша держава тримається до того часу, доки тримається дух українського народу.